Моторошне вбивство. В одній з вінницьких квартир знайшли мертвою 20-річну дівчину. На її тілі було більше 30 ножових поранень. Відомо, що потерпіла родом з Тульчинського району, навчалась в Донецькому університеті імені Василя Стуса на перекладача. Так жорстко дівчину позбавив життя 32-річний житель Жмаринського району. Коли поліцейські приїхали до нього додому, виявили душогуба повішаним. Наразі слідство проводить розслідування. Відкрито кримінальне провадження.